So, we, over the years, we made the machine very simple to use. Ми також протягом удосконалення машини, поки ми з нею працювали, ми зробили її максимально простою для використання. Перші машини, які ми побудували в 2001 році, took us about 2 hours to teach the people how to work with the machine. Нам потрібно було близько 2 годин для того, щоб навчити садоводів працювати з цими машинами. The only thing that you need to know now is that you have to open the bottles. Єдине, що вам потрібно знати зараз, це те, що потрібно відкрити газ на балонах. Go to the tractor to start the fan. На тракторі запустити двигун. And the burner starts automatically. А горілки запускаються автоматично. The only thing that you need to do is regulate the temperature from 80 degrees when you start driving. Єдине, що вам потрібно, це відрегулювати температуру на рівні 80 градусів. І є також опція, щоб це робити безпосередньо з місця водія трактору, регулювати температуру. І ви їдете працювати. And what we mostly do, we make markations where the driver has to, in which row he has to drive in. Як правило, для водія ми робимо відмітки, в які ряди він повинен заїжджати, коли він рухається по розробленій нами схемі. Now, let's say, normally this is your road, but one time you drive here, one time in that road, one time in that road. You always switching over. Як правило, схему руху ми розробляємо так, щоб водій не їздив по одному і по одних і тих же рядах постійно, а щоб він зміщувався кожного разу на кілька рядів. Oh, that's it. Це, власне кажучи, все надзвичайно просто.